Загальні бойові втрати противника з 24 лютого 2022 по 16 січня 2023 орієнтовно склали. Особового складу близько 116 тисяч 80 осіб ліквідовано. Танків – 3118. Бойових броньованих машин – 6204. Артилерійських систем – 2099. РСЗВ – 438. Засобів ППО – 220. Літаків – 286 гелікоптерів – 276, автомобільної техніки та автоцистерн – 4870, кораблів та катерів – 17, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1872, крилатих ракет – 749, спеціальної техніки – 190. Дані уточнюються.